Кожна людина стикається з нею. Вона невидима, але її відчуваєш шкірою. Вона не тримає зброї, але здатна скувати твою волю. Її ім'я – тривога. Ми звикли сприймати її як ворога, як слабкість, якої треба позбутися. Але стоїки бачили в ній випробування, а Карл Юнг – голос нашого несвідомого. І обидва мали рацію. Тривога не виникає з нічого. Вона не випадковість і не поломка. Це сигнал. Це спосіб, яким глибинна частина нашого «я» намагається привернути увагу. Коли ми намагаємось заглушити її роботою, розвагами чи алкоголем, ми не позбавляємось її, а лише штовхаємо глибше, звідки вона повертається ще сильнішою. Стоїчна мудрість каже, те, що ти уникаєш у собі, одного дня стане твоєю долею. Юнг сформулював це ще пряміше. Той, хто не стикається зі своїм несвідомим, змушений прожити його як свою долю. Ми звикли тікати від тривоги, ніби вона загрожує нам. Але стоїчна філософія навчає іншого. Не тікай, дивись прямо в очі тому, що тебе лякає. Тривога – це не ворог, який хоче знищити тебе, а посланець, що приносить знання. У кожної тривоги є причина, і вона майже завжди не зовні. Її коріння всередині, у невисловлених емоціях, витіснених спогадах, незакритих внутрішніх конфліктах. Вона говорить з нами мовою символів, образів і снів. І якщо навчитися чути цю мову, тривога перестає керувати нами і починає нам служити. Юнг бачив у тривозі не хворобу і не дефект, а інструмент розвитку. Це нагадування, що частина нас хоче бути визнаною. Стоїки висловлювали ту ж думку іншими словами. Людина страждає не від подій, а від свого судження про них. А судження формується там, де ми найменше придивляємось, у глибині несвідомого. Колись ворог стояв перед людиною з мечем. Сьогодні він живе в її думках, він ховається в сумнівах, у незалікованих ранах минулого, у страхах, які ми не хочемо визнавати. І тривога – це не темрява, що нищить, а світло, яке підсвідомість запалює, щоб ми нарешті побачили те, від чого тікали. Вона каже, ось твоя невирішена біль, подивися на неї, визнай її. І тоді вона втратить владу над тобою. Якщо не зустрітися зі своєю тривогою, вона керуватиме кожним кроком. Вона диктуватиме, що сказати, як діяти, чого уникати. Вона стоятиме за агресією, прокрастинацією, безсонням чи апатією. Але якщо подивитись їй в очі, вона перестане бути хазяїном і стане союзником. Стоїцизм учить «не знищуй те, що не розумієш». Розумій і знищиш його владу над собою. Це відео не про чарівну пігулку, яка позбавить тебе тривоги назавжди. Це про шлях глибший, шлях перетворення тривоги з ворога на вчителя. Ми пройдемо його крок за кроком, від усвідомлення до внутрішньої свободи. І перший крок – припинити тікати, припинити ховатися, подивитися вглиб себе. Бо тільки той, хто має сміливість зустріти власну тінь, здатний вийти з неї сильнішим. Урок 2. Зроби свою тривогу відчутною. Більшість людей намагаються втекти від тривоги, приглушити її ліками, заговорити роботою чи втопити у фільмах. Але втеча нічого не лікує, вона лише ховає проблему глибше, де вона росте і набирає силу. Карл Юнг казав, те, чого ми не усвідомлюємо, керує нами. Стоїки говорили те саме іншими словами. Ти не можеш приборкати те, чому не дивишся прямо в обличчя. Саме тому перший крок, щоб перестати бути заручником тривоги, зробити її конкретною, майже фізичною. Бо поки вона залишається безформним туманом десь усередині, вона має над тобою владу. Але коли ти надаєш їй форму, вона стає чимось, з чим можна говорити, домовлятися і зрештою керувати. Зараз скажу річ, яку мало хто робить насправді. Зупинись і уяви. Якби твоя тривога була людиною, як би вона виглядала? Чи це згорблена, виснажена постать у кутку? Чи тінь, яка шепоче на вухо кожного разу, коли ти робиш крок уперед? А може,
Це маленька злякана дитина, яка блукає у темному лісі і чекає, що її знайдуть. Не поспішай з відповіддю. Дозволь своїй уяві створити цей образ. Чому це важливо? Бо все, що має форму, вже не здається всесильним. Абстрактне відчуття, яке лякало, перетворюється на конкретну присутність, із якою можна взаємодіяти. Невідоме завжди страшніше, ніж відоме. А коли страх має обличчя, він уже не демон, а співрозмовник. Подивись, як це працює в житті. Ти постійно відкладаєш важливі справи, хоча знаєш, що це шкодить тобі. Здається, це лінь. Але якщо придивитися, твоя тривога виглядає як налякана дитина, якій страшно зробити помилку. Вона не ворог. Вона хоче захистити тебе від сорому, який колись пережила, і поки ти не побачиш її, ти воюватимеш не з лінню, а сам із собою. Уяви, що ця тривога стоїть перед тобою. Якого вона зросту? Який має вираз обличчя? Вона рухається чи стоїть на місці? Вона уникає погляду чи дивиться прямо на тебе? Ці спостереження – уже форма контролю. Бо коли ти дивишся на неї, ти більше не під її владою. Ти вивчаєш її. А той, хто вивчає, уже не жертва. Може здатися дивним говорити з власними емоціями через образи, але саме так працює людський розум. Несвідоме не говорить із нами мовою логіки, воно говорить символами. І поки ми намагаємося вирішити внутрішню проблему логічними аргументами, ми говоримо не тією мовою. Стоїки це знали. Не все можна пояснити розумом, але все можна пізнати через споглядання. Зробивши тривогу конкретною, ти робиш перший крок до того, щоб повернути контроль. Вона вже не безформна сила, що діє з тіні, а частина твого досвіду, яку можна зрозуміти. І щойно вона набуває форми, відкривається шлях до наступного кроку – заговорити з нею. Бо лише те, що ти визнаєш існуючим, ти можеш змінити. Стоїчна філософія каже – ми не володіємо тим, чого не бачимо. Побачивши свою тривогу як конкретну сутність, а не як розмитий страх, ти вже зробив перший крок до володіння власним внутрішнім станом. І тоді в тебе з'явиться те, чого так не вистачає в момент паніки – відчуття контролю. Урок 3. Поговори зі своєю тривогою. Коли тривога вже має форму, вона перестає бути туманом, який паралізує. Вона стає співрозмовником, і саме тепер настав час зробити наступний крок – заговорити з нею. Це може звучати дивно, як говорити з емоцією. Але пам'ятай, твоя тривога не живе десь зовні. Вона частина тебе, і вона хоче щось сказати. Стоїки повторювали – хто знає себе, той непереможний. А пізнати себе означає не лише бачити свої сильні сторони, а й почути ті голоси всередині, які ти звик ігнорувати. Саме ці голоси найчастіше керують тобою, поки ти їх не помічаєш. Юнг говорив, що несвідоме постійно прагне діалогу зі свідомістю. І коли ти його ігноруєш, воно не зникає, воно повертається сильніше. У вигляді панічних атак, безсоння чи хронічного напруження. Але коли ти починаєш слухати, воно перестає кричати і починає говорити. І тоді тривога стає не покаранням, а підказкою. Зараз зробимо просту практику. Сядь у тиші, закрий очі. Уяви, що твоя тривога стоїть перед тобою. У неї вже є обличчя, тепер дай їй голос. Скажи їй уголос або подумки, чому ти тут? Що ти хочеш мені показати? Від чого ти мене захищаєш? Не чекай буквальної відповіді. Несвідоме не говорить словами, воно говорить відчуттями, образами, спогадами. Раптом у пам'яті спливе епізод із дитинства, або з'явиться запах, якого ти давно не відчував. Можливо, ти просто відчуєш холод або тепло. Все це не випадковість. Це мова твого внутрішнього світу. Тут більшість людей роблять фатальну помилку. Вони одразу починають аналізувати, оцінювати, пояснювати. Не роби цього. Просто слухай. Слухання – це вже форма прийняття. А прийняття – це сила. Бо поки ти воюєш зі своєю тривогою, вона сильніша. Але коли ти починаєш її слухати, сильнішим стаєш ти.
Подивімось на це через приклад. Ти відчуваєш сильну тривогу перед важливою зустріччю. На поверхні це виглядає як страх провалу. Але коли ти питаєш свою тривогу, що ти мені показуєш? Вона відповідає образом, спогадом із дитинства, коли тебе висміяли за невдалий виступ. І тепер, у дорослому житті, цей страх говорить не про зустріч, а про те, що ти досі носиш у собі ту дитячу рану. І поки ти не визнаєш її, вона керуватиме твоїми діями. Пам'ятай, тривога рідко говорить про поверхню, вона говорить про глибину. Іноді страх перед майбутнім – це не про майбутнє, а про біль минулого, а гнів на когось – це не про цю людину, а про частину тебе, яку ти не прийняв. Саме для цього і потрібен діалог. Не щоб вигнати тривогу, а щоб зрозуміти, що вона хоче донести. Стоїки вчили – найбільший ворог людини – те, чого вона не хоче бачити. Діалог із тривогою – це спосіб нарешті побачити те, від чого ти тікав. І не очікуй, що це станеться за один день. Спочатку тривога може мовчати, як людина, якій ти ніколи не давав слова. Але якщо ти продовжиш слухати, вона почне говорити. І тоді за страхом ти побачиш біль, за панікою, незавершену історію, за напругою, частину себе, яка прагне бути почутою. Юнг казав, те, що ми витісняємо, не зникає. Воно повертається, щоб бути визнаним. І через цей внутрішній діалог ми починаємо визнавати ті частини себе, які довго ховали. Ми відкриваємо в собі те, що ігнорували роками. І кожна така розмова – це крок до цілісності. Скажу прямо, тривога не ворог. Це листоноша, який приніс послання з глибини твоєї душі. Якщо ти не відкриєш цей лист, він приходитиме знову і знову, але якщо ти наважишся його прочитати, навіть якщо зміст болючий, ти отримаєш те, чого найбільше бракує в страху – ясність. А ясність завжди сильніша за паніку. Дозволь собі говорити з тривогою, питай її про причини, про страхи, про бажання. Не поспішай. Відповіді можуть прийти не одразу – у сні, у розмові, у раптовому усвідомленні під час прогулянки. Несвідоме має свій ритм, йому не можна наказати. Але якщо ти створиш простір для діалогу, воно почне говорити. І коли цей діалог справді почнеться, тривога перестане бути силою, яка керує тобою. Вона стане силою, якою керуєш ти. І це один із найважливіших кроків на шляху до внутрішньої свободи. Бо ти більше не тікаєш, ти слухаєш. Не борешся, розумієш. І саме це знання робить тебе сильнішим за власні страхи. Урок 4. Слухай відповіді. Ти вже зробив перші 3 кроки. Перестав тікати, надав своїй тривозі форму і заговорив із нею. Але це ще не кінець. Наступний крок – навчитися слухати. Не поверхово й не розумом, а всім собою. Бо справжні відповіді від підсвідомості ніколи не приходять як готові фрази. Вони приходять як натяки, як образи, спогади, відчуття. І лише той, хто навчився слухати цю мову, зможе зрозуміти її сенс. Юнг казав, несвідоме не говорить логікою, воно говорить символами. І це не красива метафора. Це буквально означає, якщо ти намагаєшся зрозуміти свою тривогу виключно розумом, ти просто не чуєш її мови. Стоїки казали про те саме іншими словами. Спокій приходить не тоді, коли все пояснив, а тоді, коли все зрозумів. А зрозуміти означає навчитись чути те, що не звучить словами. Спробуй це прямо зараз. Сядь у тиші, припини сперечатися з собою, аналізувати чи навішувати ярлики. Просто слухай. Що виникає в тобі, коли ти говориш зі своєю тривогою? Які образи спливають, які сцени з минулого раптом з'являються? Що відчуває твоє тіло? Напруження, холод, жар, важкість? Це не випадковість. Це спосіб, яким говорить твоя підсвідомість. Подивися на приклад. Якщо тобі раз по раз сниться замкнені двері, це не дивна дрібниця. Це підказка про твій опір змінам. Якщо у відчуттях з'являється холод,
Можливо, це знак емоційного відсторонення. Якщо з'являється сцена з дитинства, це не ностальгія, а сигнал про стару рану, яка досі впливає на твої рішення сьогодні. Все це не хаос. Це карта, якою користується твоє несвідоме. Тут більшість людей роблять фатальну помилку. Вони не слухають, а судять. Побачили символ і відмахнулись. Це маячня. Відчули емоцію і одразу намагаються її вимкнути. Але підсвідомість не любить, коли її ігнорують. І тоді вона починає кричати. Через напади тривоги, через тілесні симптоми, через повторювані життєві сценарії. Слухання знімає цей тиск. Це як дати простір тому, хто мовчав роками. Стоїки вірили, що внутрішній спокій народжується не через придушення емоцій, а через їх розуміння. Тому постав собі 3 прості запитання. Що означає цей образ для мене? З чим у моєму житті він перегукується? Де я вже відчував це раніше? Відповіді можуть бути неочікуваними. Можливо, твоя теперішня тривога виросла з досвіду 10-річної давності. Можливо, вона не про роботу чи гроші, а про глибоке переконання, яке ти носиш із дитинства. Наприклад, людина, яка боїться братися за нові проекти, часто не боїться самої невдачі. Вона боїться знову не виправдати очікування, як це було колись у школі чи в сім'ї. І поки ти не почуєш це джерело, тривога повертатиметься в різних формах. Пам'ятай, підсвідомість – не ворог, вона союзник. Її мовчання – це не байдужість, а очікування, поки ти навчишся слухати. Її загадки – не пастки, а запрошення до глибшого пізнання себе. І коли ти починаєш їх розшифровувати, тривога втрачає владу. Вона перестає бути силою, що тисне, і стає компасом, який веде. Щоб допомогти собі чути краще, користуйся простим правилом. Символ, сенс, дія. Побачив замкнені двері, запитай себе, яку двері ти боїшся відкрити в реальному житті. Відчув холод, подзвони людині, з якою давно не говорив. Побачив переслідування, згадай, від якого рішення ти тікаєш уже місяцями. Несвідоме не хоче тебе злякати, воно хоче зрушити тебе з місця. Іноді відповіді приходять не тоді, коли ти чекаєш. Вони можуть прийти у сні, у рядку книги, який раптом зачепив, у розмові, яку ти не планував. Не вимагай конкретики. Дозволь підсвідомому говорити так, як воно вміє. І найголовніше, не відштовхуй навіть те, що здається дивним. Іноді саме дивне містить найглибшу істину. Юнг казав, те, що ми заперечуємо, переслідує нас. Те, що ми приймаємо, перетворюється. Слухати означає приймати. А прийняття – це завжди перший крок до трансформації. І як тільки ти по-справжньому почнеш слухати свою тривогу, вона перестане бути туманом, що сковує. Вона стане дороговказом, що веде до розуміння себе. Саме тут починає народжуватися внутрішня свобода. Не через боротьбу, не через втечу, а через глибоке слухання. Бо той, хто навчився слухати власні страхи, більше не живе під їхньою владою. Він використовує їх як джерело сили. Урок 5. Вирази свої почуття. Ти вже навчився слухати свою тривогу. Але цього недостатньо. Усвідомлення без дії – це як карта без кроку. Наступний етап – дати почуттям вихід назовні. Бо все, що залишаєш усередині, з часом перетворюється на отруту. Стоїки це знали. Невисловлене стає кайданами. А Юнг додавав, невисловлені емоції не зникають. Вони накопичуються і повертаються як біль або хвороба. Більшість людей роблять цю помилку. Вони стискають зуби і тримаються. Вони переконані, що сила – це мовчання. Але насправді це не сила, а спосіб зробити тривогу ще сильнішою. Енергія емоцій нікуди не зникає. Якщо ти її не виражаєш свідомо, вона починає керувати тобою несвідомо. І тоді ти вже не керуєш собою, керує гнів, страх або сором. Скажу прямо, висловлювати почуття – це не слабкість. Це стратегія. Це спосіб
повернути контроль над тим, що раніше контролювало тебе. Один із найпотужніших способів – письмо. Візьми аркуш і просто почни писати все, що відчуваєш. Не редагуй, не прикрашай, не намагайся звучати розумно. Напиши навіть те, що здається безглуздим або дитячим. Головне – випусти це зсередини назовні. Ось проста вправа, яку я раджу зробити сьогодні. 10 хвилин. Сирий текст. Пиши все, що відчуваєш прямо зараз. Навіть якщо це виглядає як хаос. 10 хвилин знайди 3 ключові тригери. Теми, людей або спогади, які повторюються. 10 хвилин для кожного тригера визнач одну дію. Написати листа, поговорити з людиною, прийняти рішення. Ці 30 хвилин – це не просто вправа. Це форма очищення. Бо коли ти пишеш, ти відходиш на крок назад і дивишся на свої емоції збоку. Вони вже не розмитий хаос усередині, це слова на папері. І саме в цій дистанції народжується сила. Ти можеш аналізувати, розуміти і переосмислювати. Письмо – це дзеркало, яке показує не лише тривогу, а й її справжню причину. Але письмо – не єдиний шлях. Юнг наголошував, що підсвідомість говорить не лише словами, а й образами. Тому будь-яка творча форма – це теж мова твоєї душі. Малюй, навіть якщо не вмієш. Ліпи з глини. Створи музику. Немає значення, чи це гарно, важливо лише, що ти дав вихід тому, що роками сиділо всередині. Ось приклад із практики. Один чоловік роками відчував тривогу на роботі і не міг зрозуміти чому. Він почав щодня писати потік свідомості по 15 хвилин. Через кілька тижнів у його текстах почали повторюватися одні й ті самі слова. Не моє, не цікаво, чужі очікування. Саме це й було причиною його тривоги. Він жив не своїм життям. І коли це стало очевидним, тривога почала зникати. Не тому, що її вилікували, а тому, що вона виконала свою місію, донесла послання. Цей процес не про результат, а про рух енергії. Коли ти переносиш внутрішнє назовні, воно перестає бути тиском, воно стає матеріалом, з яким можна працювати. І ще важливіше – це акт прийняття. Коли ти щось висловлюєш, ти ніби кажеш своїй тривозі «Я тебе чую, я готовий мати з тобою справу». І саме в цей момент вона втрачає владу. Стоїки розуміли цей принцип. Не можна керувати тим, що ти заперечуєш, але можна керувати тим, що ти визнаєш. Висловлення почуттів – це форма визнання. Це спосіб сказати «так, це частина мене». І в цьому прийнятті вже половина зцілення. Не бійся, що тебе переповнить. Не бійся зламатися під тиском емоцій. Це не злам, це очищення. Це буря, яка змиває все зайве. Ти не стаєш слабшим, ти стаєш чеснішим із собою. А чесність – це сила. Коли енергія почуттів починає текти назовні через слова, образи чи звук, тиск усередині спадає. Тривога вже не сидить у тобі, як темний згусток. Вона рухається, змінюється, трансформується. І з нею змінюєшся ти. Пам'ятай, висловлювати почуття не означає застрягти в минулому. Це означає перетворити минуле на ресурс. Кожна емоція, навіть тривога, містить енергію. І коли ти спрямовуєш її свідомо, вона вже не руйнує, вона будує. Саме тут народжується внутрішня свобода. Не в тому, щоб нічого не відчувати, а в тому, щоб відчувати і все одно залишатися господарем власного світу. І коли ти навчишся висловлювати свою внутрішню правду, тривога перестане бути силою, що керує тобою. Вона стане силою, якою керуєш ти. Урок 6. Зроби усвідомлений висновок. Ти вже пройшов довгий шлях. Перестав тікати, дав тривозі форму, заговорив із нею, навчився слухати і випустив назовні те, що роками носив у собі. Але якщо на цьому зупинитися, усе це буде лише гарною внутрішньою подорожжю. Без усвідомленого висновку тривога повернеться. І це не її вина. Це означає, що урок залишився невивченим. Стоїки були безкомпромісні. Знання без дії
– це незнання. Юнг говорив те саме іншими словами. Несвідоме стає долею лише тоді, коли його залишають без уваги. Тобто розуміння саме по собі нічого не змінює. Змінює лише інтеграція, коли нове усвідомлення перетворюється на рішення, дію, іншу реакцію на життя. Тому постав собі головні запитання. Що саме моя тривога намагалась мені сказати? Яке послання несла моя підсвідомість? Чого мені потрібно навчитися або змінити після всього, що я побачив? Ці відповіді можуть бути неприємними, бо тривога рідко говорить про дрібниці. Вона може сказати «ти живеш не своїм життям» або «ти тікаєш від болю, який давно пора прожити». А може, ти зрадив частину себе, намагаючись відповідати чужим очікуванням. І це нелегко чути. Бо часто ці відповіді не про те, що треба зробити, а про те, від чого треба відмовитися. Багато людей зупиняються саме тут. Побачити істину легше, прийняти її болючіше. Бо прийняття означає зміну. А зміна – це завжди кінець чогось старого. Стоїчна мудрість нагадує – ми не змінюємось, поки не готові зустріти те, від чого тікали. І тут важливо не просто поставити запитання, важливо дати собі чесні відповіді. Сядь і запиши 3 речі. 1. Що я маю припинити робити, щоб тривога більше не поверталась у цій формі? 2. Що я маю почати робити, щоб жити в гармонії з тим, що я дізнався про себе? 3. Яке одне рішення я прийму вже сьогодні? Приклад. Ти відчував тривогу через постійну втому й вигорання. Слухаючи її, ти розумієш. Ти все життя доводиш свою цінність через роботу. Висновок. Я живу, намагаючись заслужити визнання. Дія. Встановлюю чіткі межі робочого часу і дозволяю собі бути недосконалим, без провини. Це маленький крок, але саме з таких кроків починається справжня зміна. Інший приклад. Ти відчуваєш постійне занепокоєння у стосунках. Діалог показав глибинний страх бути покинутим. Висновок. Я шукаю підтвердження зовні, бо не даю його собі всередині. Дія. Щодня практикую внутрішній діалог і підтримку, щоб не переносити відповідальність за свою цінність на інших. Іноді висновок простий – пробачити себе за стару помилку. Інколи радикальний – закінчити стосунки чи роботу, які знищують тебе. А іноді найглибший – прийняти себе повністю. І сильні сторони, і слабкі. Юнг називав це «зустрітися зі своєю тінню». Це означає прийняти навіть ті частини, які ти колись відкинув, соромився або ненавидів. Бо без цього прийняття цілісність неможлива. Запам'ятай головне. Висновок – це міст між усвідомленням і новим «я». Без нього ти залишаєшся на старому березі, навіть якщо побачив, що річка існує. Але коли ти робиш крок і переходиш цей міст, тривога перестає бути тягарем і стає вчителем. Вона перестає зупиняти і починає вести. Зроби собі цей контракт із собою. Я більше не буду ігнорувати свої внутрішні сигнали. Я перетворю свій страх на рішення. Я діятиму з прийняття, а не з паніки. Уяви, що ти стоїш перед дзеркалом і бачиш не лише відображення, а й усі свої тіні за спиною. Що ти робиш? Відвертаєшся чи дивишся далі? Приймаєш усе, що бачиш, чи знову відкидаєш частини, які не вписуються в ідеальне «я»? Бо лише прийнявши себе цілком, зі слабкостями, страхами й помилками, ти виходиш за межі тривоги. Стоїки казали, мудрість починається там, де закінчується заперечення. Саме тут народжується твоя внутрішня сила, не в спробах змінити світ, а в готовності прийняти його таким, який він є, і діяти з цього прийняття. І коли ти зробиш цей свідомий висновок, тривога перестане бути тінню, що тисне. Вона стане вчителем. Замість того, щоб гальмувати тебе, вона почне штовхати вперед. І саме в цю мить починається твоя внутрішня трансформація, не через боротьбу, а через розуміння, прийняття і дію. Урок 7. Зазирни у свої сни.
Якщо ти справді хочеш дістатися до самого кореня своєї тривоги, доведеться піти туди, де розум замовкає, а говорить підсвідомість. У сни. Юнг називав сни голосом несвідомого, і це не поетична метафора. Коли ми спимо, свідомість вимикає контроль, і на сцену виходить глибинна частина нас самих. Вона не вміє говорити словами, зате блискуче розмовляє символами, архетипами і образами. І саме там часто приховані відповіді, які не знайдеш у буденному мисленні. Більшість людей ігнорують сни, прокидаються і кажуть, та це просто маячня мозку. Але стоїки вірили, жодна деталь нашого внутрішнього світу не є випадковою. Кожен образ, кожна сцена – це повідомлення. І якщо навчитися читати цю мову, можна отримати доступ до глибинних шарів себе, про існування яких ти навіть не підозрював. Ось як це працює. Сни не показують нам те, що ми хочемо бачити. Вони показують те, що нам потрібно побачити. Вони можуть піднімати на поверхню витіснені страхи, забуті спогади або глибокі внутрішні конфлікти. Тебе хтось переслідує? Це не про небезпеку. Це про втечу від рішення, яке ти боїшся прийняти. Замкнені двері – це не страшний сон, а символ твого опору змінам. Бурхлива вода – це не хаос, а емоції, в які ти так і не наважився зануритися. Не сприймай сни буквально. Їхня сила не в прямому змісті, а в емоціях, які вони пробуджують. Саме вони ведуть тебе до істини. Тому після пробудження не хапайся одразу за телефон. Залишся на кілька хвилин у тиші. Згадай сон і запиши його. Кожну деталь, навіть дрібницю. Потім постав собі 3 запитання. Які почуття це викликало? З чим у моєму житті це перегукується? Де я вже переживав щось подібне? Цей простий ритуал, щоденник снів, може стати твоїм найпотужнішим інструментом самопізнання. Ось як його зробити. Тримай зошит біля ліжка. Щоранку записуй хоча б 3 деталі зі сну та 1 емоцію, яку ти відчував. Наприкінці тижня перечитай записи та знайди повторювані символи чи сюжети. На кожен повторений символ дай дію в реальному житті. Наприклад, якщо знову бачиш замкнені двері, зроби сьогодні 1 крок назустріч зміні, якої боїшся. Якщо вода з'являється щоночі, проведи 20 хвилин наодинці з собою без екранів і чесно запиши, що відчуваєш. Якщо тебе постійно переслідують, прийми рішення, яке відкладаєш місяцями. Юнг вірив, що сни – це не лише дзеркало особистого досвіду, а й двері до колективного несвідомого, глибинного шару, спільного для всіх людей. Саме тому ті самі символи з'являються у снах людей різних епох і культур. Але важливо пам'ятати, хоч символи і можуть бути універсальними, їх значення завжди особисте. Міст для когось – це перехід у нову фазу, а для тебе – спогад про момент, коли ти боявся зробити крок. Сни – це не загадка, яку потрібно розгадати 1 раз. Це розмова, яка триває все життя. І що краще ти вивчаєш її мову, то легше орієнтуватися в темних водах власної душі. І саме там, на глибині, тривога перестає бути хаотичною силою. Вона перетворюється на чисту енергію, яку можна спрямувати на розвиток. Ось ще один важливий момент. Сни без дії – це просто картинки. Але сни, які ти інтегруєш у своє життя – це ключі до внутрішньої трансформації. Якщо у вісні ти постійно стикаєшся з перешкодами, запитай себе, яку внутрішню перешкоду ти не наважуєшся подолати наяву. Якщо тебе повертає в минуле, можливо, настав час прийняти його і відпустити. Якщо сниш про світло, подумай, яку правду в собі ти досі не хочеш побачити. Стоїки казали, той, хто пізнав себе, вже не раб. Сни – це одні з найглибших дверей до цього самопізнання. Через них ми бачимо не лише свої страхи, а й їхнє коріння, не лише біль, а й шлях до зцілення. І коли ти перестаєш відмахуватись від того, що говорить твоя нічна свідомість, ти починаєш розуміти себе на рівні, недосяжному для розуму. Юнг казав,
Той, хто дивиться назовні, мріє. Той, хто дивиться всередину, пробуджується. Сни – це не просто нічні історії. Це ворота всередину. Пройшовши крізь них, ти наблизишся до джерела своєї тривоги, зможеш її зрозуміти й, нарешті, керувати нею. І тоді ти перестанеш жити під її тиском. Натомість почнеш використовувати її як силу, яка веде до внутрішнього спокою. Урок 8. Тінь і маска. Останній бар'єр тривоги. Майже вся внутрішня боротьба людини народжується не з того, що відбувається у світі, а з того, що відбувається всередині неї самої, між тим, ким вона є насправді, і тим, ким намагається здаватися. Ми створюємо маску, соціальну роль, яка допомагає нам бути прийнятими. На роботі ми одні, удома інші, серед друзів ще треті. Юнг називав цю оболонку персоною. Вона потрібна, без неї важко взаємодіяти зі світом. Але біда починається тоді, коли ми починаємо плутати маску з власним «я». Ми настільки звикаємо до ролей, що забуваємо – це лише ролі. І тоді все, що не вписується у цю ідеальну версію себе – наші страхи, сором, гнів, слабкість – ми ховаємо. Ми витісняємо їх у підсвідоме, створюючи тінь, ту невидиму частину нас, яку ми не хочемо визнавати. Ми соромимося її, заперечуємо, намагаємось забути. Але вона не зникає. Вона лише змінює форму, і дуже часто саме вона повертається до нас як тривога. Стоїки казали, хто тікає від себе, той приречений бути рабом. І поки ми заперечуємо свою тінь, ми залишаємося заручниками внутрішнього конфлікту. Ми живемо між двома світами – зовнішнім образом, який показуємо іншим, і внутрішньою правдою, яку бачимо тільки ми. Саме цей розрив і живить тривогу. Бо енергія, яку ми витрачаємо на втечу від себе, рано чи пізно повертається у вигляді страхів, напруги та самосаботажу. Час подивитися правді в очі. Запитай себе, що у мені викликає сором? Що я намагаюся приховати від інших і від себе? Які риси, думки чи бажання я відкидаю як неприпустимі? Саме там, де ти бачиш свою темряву, часто ховається твоя сила. Твоя агресія може бути не злом, а витісненою здатністю захищати себе. Твоя слабкість – не ганьба, а частина людяності, без якої немає співчуття. Твій сором – не вада, а компас, який показує, де тобі потрібно прийняти себе глибше. Не борись із тінню, познайомся з нею, не відштовхуй, запроси її за стіл переговорів. Вона не ворог. Вона – частина цілого. І коли ти почнеш сприймати її не як щось погане, а як частину себе, яку колись відкинув, ти перестанеш витрачати життя на боротьбу з самим собою. І тоді тривога втратить свою силу, бо більше не буде намагатися привернути твою увагу. Ти вже дивишся туди, куди треба. Уяви це як союз. Не перемога над собою, а союз із собою. Коли маска і тінь перестають воювати, з'являється те, чого ми всі шукаємо – цілісність. А з нею приходить той глибокий спокій, який не залежить від обставин. Не поверхневий комфорт, який легко розбити, а тиха впевненість, що ти прийняв себе повністю. Ось короткий маніфест, який варто сказати собі вголос. Я не плутатиму маску з собою. Я дивлюся в очі тому, чого соромився. Я приймаю свою тінь і забираю назад свою силу. Я перестаю тікати і починаю діяти. Я не глушу тривогу, я слухаю її як компас. Я господар свого внутрішнього світу. Решта – обставини. Стоїчна мудрість каже, той, хто опанував себе, більше не має суперників. Це і є фінальна мета всього шляху, який ти пройшов. Не позбутися страху, а змінити ставлення до нього. Не тікати, а зрозуміти, не воювати, а об'єднатися з собою. І саме тут, за межею боротьби, народжується справжня сила. Не та, яка гучно кричить, а та, яка стоїть тихо і непохитно. І коли ти знайдеш цей союз із собою, жодна тривога вже не зможе керувати твоїм життям. Вона стане не ворогом, а союзником, не перепоною, а дороговказом.
І саме це справжня свобода. Якщо це відео допомогло тобі подивитися на свою тривогу інакше, не зупиняйся тут. Далі буде ще глибше. Підпишись на канал, щоб разом ми крок за кроком будували внутрішню силу, ясність і спокій, про які говорили стоїки. Постав вподобайку. Це підтримує розвиток каналу і допомагає цьому знанню дійти до інших. І напиши в коментарі одне речення, яке сьогодні скажеш своїй тривозі. Це маленький крок, з якого починаються великі зміни.